Я вдячна за це стажування, за те, що я подала заяву, хоча це вийшло так випадково. Марія Будай у Хмельницькому проживає нещодавно. Дівчина переїхала сюди разом з батьками зі Львівщини. Переконує, стажування в міській раді в її плани не входило. Утім, як то кажуть, втрутилась доля. Я взагалі по проханню свого батька зайшла на сайт. Там по іншому питанню, там за якусь петицію. І вийшла просто подивитися на інші розділи і зайшла. Розділ стажування, така, ось щось нове, думаю, подам заяву. З того часу минуло 2 місяці, Марія вже зі спеціальним сертифікатом та рекомендаціями від влади міста. Дівчина зарекомендувала себе з хорошої сторони, стажувалася в молодіжному центрі, залишилася без літніх канікул, зате отримала купу корисного досвіду. Головне, чому навчилася? Вчасно виконувати все в терміни. Зараз я навіть не навчилася, зараз також вчуся цьому. Просто я розумію, що це саме головне. Якщо в тебе є термін, ти повинен його виконати в ці терміни, які тобі це все вказано. Не без корисних навичок стажування завершила і Аліна Чаус. Дівчина свідомо обрала департамент освіти. Наразі вона працює у приватному з дитсадочку вихователькою. Каже, одна робота зовсім не схожа на іншу. В департаменті робота більш пов'язана з документами. Документообігом там, і більше ти спілкуєшся з батьками, а в садочку, ви самі розумієте, ти виховуєш дітей. Дівчина каже, від стажування у захваті. Дуже хороше, тому що ти дійсно багато чого навчаєшся і береш досвід для себе. Аліна не приховує, тепер її мрія не стажуватися, працювати у департаменті. Власне, усі учасники стажування уже у кадровому резерві міської ради. Я вас ще раз вітаю з завершенням стажування. Я скажу, що всі ви зараховані до кадрового резерву Хмельницької міської ради, а зарахування до кадрового резерву означає, скажімо так, можливість подальшого працевлаштування. Подібні стажування у Хмельницькому, каже міський голова, проводили вперше, хоча відтепер їх будуть організовувати постійно. Адже завдяки 2-місячним навчанням уже на цих знайшли 2 потенційних чиновників. Ми не робили стажування заради стажування. Ми готові безпосередньо вже запланувати з понеділка робоче місце з заробітною платою і з відповідальністю. Да? Коли це вже не стажування, а коли це вже відповідальність за вирішення долі міста і долі держави. Робочі місця якраз дісталися нашим інтерв'юеркам. Марія та Аліна не приховують, уже готові приступити до роботи в новій іпостасі. Працювати обіцяють з особливою віддачею, а іншим радять не ігнорувати жодних можливостей, адже переконують, від них залежить майбутнє. Ніколи не потрібно зупинятися, завжди потрібно прагнути чогось нового і стукати в будь-які двері, щоб вони тобі відчинялися. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.